Вітаю в ефірі Поділля Центр. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Три нових пристрої TrueCam для вимірювання швидкості руху автомобільного транспорту від сьогодні запрацювали на Хмельниччині. Добудову третього та четвертого енергоблоків атомної станції в Нетішині сьогодні обговорювали в обласному центрі. Чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою, присвячений пам'яті загиблим воїнам-інтернаціоналістам та 30-й річниці виведення військ з Афганістану, відбувся у Хмельницькому. Одного водія, котрий перевищив швидкість, зафіксували патрульні поліцейські завдяки новому приладу TrueCam. Про це повідомив старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. За його словами, три нових пристрої TrueCam для вимірювання швидкості руху автомобільного транспорту від сьогодні запрацювали на трасі М-12. Деталі – далі у сюжеті. Це автодорога М-12. Траса сполучає Вінницьку, Хмельницьку та Тернопільську області. Саме на цій магістралі запрацювали три нових пристрої TrueCam, які вимірюють швидкість руху автомобільного транспорту. Поліцейський роти номер 4 Юрій Сухорап розповідає, швидкість на автодорозі М-12 – 90 км за годину. На приладі TrueCam поліцейські встановлює допустимо можливу – це 110 км за годину. Водій, який перевищує цю швидкість, порушує правила дорожнього руху. Коли ми зупиняємо водія, якщо він порушив, ми йому показуємо відеозапис даного правопорушення, за якою швидкістю їхав, за скільки метрів від нашої точки, де знаходиться наш автомобіль. Відповідно, даний водій несе за це відповідальність. Похибка вимірювання у приладах TrueCam 2-3 км за годину, каже Юрій Сухораб. Тут конкретно видно, коли наводиш на автомобіль, наприклад, буде їхати 10 автомобілів, наводиться на один автомобіль, і він фіксує швидкість тільки того автомобіля, на який наведений. Візір відрізнявся тим, що він фіксує всі автомобілі, які рухаються. Про вартість одного пристрою TrueCam поліцейські не кажуть. Загалом на автошляхах Хмельниччини працюватиме три пристрої, розповідає старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. Там, де патрульні працюють з TrueCam, встановлені попереджувальні знаки. Два з них розташовуються на 242-му кілометрі траси М-12, і ще один на 300-му кілометрі траси М-12. Даний прилад фіксує фото-відео порушення, після чого за допомогою комп'ютера щитуються ці файли, і ми можемо направляти в суд у разі оскарження водієм винесеної постанови у ці дані. Водій із 13-річним досвідом та голова громадської організації автолюбителів «Халк» Володимир Огойко каже, був свідком того, як водії перевищують допустиму швидкість на трасах, та вважає, пристрої TrueCam допоможуть знизити кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах Хмельниччини. На мою думку, звичайно, він потрібен. Хочеться саме свідомо, щоб люди просто розуміли і знали, що перевищення швидкості приводить до ДТП. І навіть ті люди, які вважають, що вони вміють їздити, гарно їздити, щоб вони просто боялися того, що вони можуть отримати штраф на дорозі і тому не будуть перевищувати. За словами Романа Мартинюка, за перевищення швидкості на 19-20 км за годину водію роблять письмове попередження. На 20-50 км за годину – штраф у 255 гривень. Перевищення швидкості на 50 і більше км за годину – 510 гривень. Дарина Денисенко, Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Добудову третього та четвертого енергоблоків атомної станції в Нетішині, будівництво яких заморозили в 90-му році через мораторій, сьогодні обговорювали в Хмельницькому. Про що говорили на громадських слуханнях жителі області з представниками ХАЕС та Міністерства енергетики та до чого домовились, знає Світлана Поробок. Мала зала обласної ради, де відбувається слухання, напівпорожня. Представників громадськості – півтора десятки. Голова Хмельницької громадської організації «Україна – рідний край» Євген Поворознюк каже, проведення громадських слухань фактично ніде не анонсувалося. Дуже низька явка, там було ще 8 чоловік, ми перерахували. Просто, що час вибраний невдало, мабуть, що висвітлення недостатньо було мас-медіа. За словами заступника директора з питань будівництва від окремленого підрозділу ХАЕС Олега Рахлінського, українці споживають більше електроенергії, ніж у 90-му році, а термін експлуатації діючих блоків на АЕС вичерпується. Не то, що розвиватися, хоча б заміщаючі потужності будувати. Другий блок, проектний термін експлуатації, закінчиться у 2035 році. Другий блок. Перший блок, вже проектний термін, закінчився.
Олег Рахлінський каже, конструкції третього енергоблоку придатні для добудови на майже 70%, четвертого – на 25-27%. Такі висновки зробили експерти компанії «Атомпроект Інженіринг». Наталя Геронова, голова обласної організації «Всеукраїнська екологічна ліга», каже, конструкції за 30 років зазнали руйнувань, і це загрожує безпеці жителів Хмельниччини. За словами представниці цієї ж громадської організації Тетяни Виговської, «Всеукраїнська екологічна ліга» проти добудови енергоблоків. Всеукраїнська екологічна ліга виступає проти добудови енергоблоків, і це пов'язано з тим, що у нас дійсно має бути не будівництво третього і четвертого енергоблоку, а добудова на старих конструкціях, які багато років були не законсервовані і які зазнали значних змін через вплив навколишнього середовища. Спеціаліст «Атомпроект інженірингу» Роман Стовбун каже, конструкції в пристойному стані. Об'єкти обстежили у 2018-му фахівці їхньої та ще чотирьох компаній. Про те, що говорять представники громадських організацій, що все розвалиться, це занадто. Основні будівлі реакторного та турбінного відділень в доброму стані, а другорядні будуть перебудовуватись. За словами Олега Рахлінського, вартість об'єктів будівництва – 73 мільярди гривень або 2,5 мільярди доларів США, якщо використовуватимуть українське устаткування. Вартість цих двох блоків – 73 з невеликим мільярда гривень. Якщо будемо будувати в інших технологіях, наприклад, там по-корейськи чи китайські, наприклад, китайський блок, їхній той же тип ядерних реакторів, вода під тиском, ціна стартує одного блока від 4,5 мільярдів доларів. За словами Олега Рахлінського, добудовувати блоки будуть не за гроші платників податків. Для цього шукають відповідальних інвесторів з Європи. Усі ці аргументи, каже голова Всеукраїнської екологічної ліги Наталія Геронова, громадськість не сприйме, бо йдеться про безпеку життя. За її словами, в 2006 році члени організації збирали підписи противників добудови блоків на ХЕС. Тоді 25 тисяч жителів області були проти. Заступник головного інженера нових блоків ХЕС Геннадій Самосій каже, опитування в 30-кілометровій зоні мало інші результати. У 2011 році ми вже проводили громадські слухання. Більше 70% тих, хто проживає у 30-кілометровій зоні, одобрили будівництво. Олег Рахлінський додає, коли не працює ХАЕС, мерзнуть 35 тисяч жителів Нетішина. І всі обігріваються від Хмельницької атомної станції. Якщо взимку зупиняється блок, для цього потрібно дуже багато мазута. Ми за 6 днів спалили на 11 мільйонів гривень мазута, як блок у нас, два блоки стояли. Один блок стояв в ППР, а другий блок, там сталася маленька ситуація. Після проведення сьогоднішніх громадських слухань питання до будівництва енергоблоків ХАЕС буде виноситися на розгляд Верховної Ради України. Світлана Поробок, Олександр Гришевський, новини «Поділля-Центр». Зимовий велозабіг провели велосипедисти з Хмельницького. Його довжина склала 100 кілометрів. Маршрут розпочався в обласному центрі та пролягав через Тиранівку, Меджибіж, Воловчинці, Голосків, Масівці і завершився у Хмельницькому. Збір у дендропарку о 9:00, а далі по маршруту, каже організатор велозаїзду Олександр Галкін. У планах подолати 100 кілометрів. Цього року на таку дистанцію ми будемо їхати вперше. Але такі дистанції для нас не є великими, важкими. Це, скажімо так, випробування середньої важкості. Серед нас є також і дівчата, які виявили бажання, і я знаю, що вони зможуть це зробити, тому що це для них вже не в перший раз. Алла Ямкова на велосипеді їздить з дитинства, а останні 3 роки займається велоспортом професійно. Має 6 заїздів. Зима закінчилась, асфальт проглянув. Це чудово, це такий повод, що треба їхати обов'язково. Зима була довгою, можливості кататися не було, і будь-який теплий день треба ловити, і виїжджати, і кататися. Це здоров'я, розвага. Розвиток. Хороший настрій. Олег Матковський каже, що для нього велоспорт – здоров'я, активність, відчуття простору. Чого вийшли сьогодні? Дійсно, вже Новий рік минув як місяць, не було можливості, розумієте, погода, сніг, не було можливості займатися саме велосипедом. І з першої нагоди, з першої погоди ми виходимо, катаємося. За словами Олега Матковського, середня швидкість, яку може розвинути велосипедист, сягає від 20 до 35-40 км на годину. Потрібно завжди бути уважними на дорозі. Фізичний стан, уважність, ми ж пересуваємося по дорогам загального значення. Уважно слідкувати за станом покриття, об'їжджати. Як повідомив організатор заїзду Олександр Галкін, це був перший заїзд у цьому році. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр».
Хмельничанка Марина Бех-Романчук стала чемпіонкою України серед жінок в стрибках у довжину на чемпіонаті України з легкої атлетики в приміщенні, який відбувався у Сумах. Спортсменка не тільки здобула золоту медаль, а й встановила новий особистий рекорд та рекорд області – 6 метрів 85 сантиметрів. Повідомляє наставник Марини Бех-Романчук, заслужений тренер України Вадим Крушинський. На чемпіонаті України виступали троє спортсменів Хмельницької області. Владислав Мартинюк у бігу на 3000 метрів – з перешкодами фінішував 7-м. Ігор Ярошенко зі Старої Синяви на дистанції 800 метрів фінішував 21-м. Сьогодні Марина Бех-Романчук вирушила у Францію на турнір з легкої атлетики. Змагання стартують завтра. Чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою, присвячений пам'яті загиблим воїнам-інтернаціоналістам, відбувся у Хмельницькому. У змаганнях взяли участь 15 команд з 7 областей України. Хмельниччину представили 5. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. Це 16-й чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою. Поєдинки відбуваються на 3 майданчиках. Головна секретарка чемпіонату, суддя національної категорії з рукопашного бою Олена Осідлевич каже, 330 спортсменів взяли участь у змаганнях. Змагання відбувається у двох версіях. Дозований контакт із зупинкою часу, дозований контакт без зупинки часу. Також у змаганнях в нас приймають участь 40 дівчат, рукопашниць. Наймолодшому учаснику сьогоднішніх змагань 5 років. Це спортсмен, який приїхав з Сум, маленький хлопчик. І найстарші учасники, це в нас вже вік понад 25 років є. Це військовослужбовці. Дві силових структури в нас приймають участь. Це академія, Національна академія Держприкордонслужби і нацгвардійці. Нацгвардієць, а в минулому вихованець клубу «Самсон Право» Владислав Насідач каже, для нього ці змагання ювілейні. Вже десь десятий рік виступаю на цих змаганнях. Мені дуже подобаються ці змагання. Це вони такі є наймасштабні в нашій Хмельницькій області, яку організовують Осідлевич Гар Миколаївич. Зараз, на даний момент, так склалася ситуація, вже мені 22 роки, я вже другий рік служу в Національній гвардії України, займаю посаду інструктора з фізичної підготовки. Повністю я думаю, що мені спорт поміг знайти в собі потенціал. Для киянина Гліба Ширяєва це третє змагання. Каже, особливо слідкує за помилками спортсменів. Я побачив бої, я зрозумів, що деякі спортсмени роблять помилки, хоча я теж роблю помилки. Я зрозумів, що мені треба теж дивитися за іншими спортсменами, щоб у мене не було таких же помилок, як у них. І вчитися не на своїх помилках, а на інших. Суддя змагань, представник збірної команди Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Андрій Чудик говорить, що цьогорічні змагання судити важко. Досить непоганий рівень підготовки спортсменів. Є спортсмени високого рівня, є тільки ті, які починають, але вони проявляють і бійцівські якості, і характер, і волю до перемоги. Бувають, коли два спортсмени з високою підготовкою проводять поєдинок, важко оцінити, тому що поєдинок ведеться до першої залікової дії. І важко визначити, хто перший якраз її наносить. Тому, але три судді визначають і приймається рішення по 3 голосам. Змагання проводяться на надзвичайно високому рівні. Ми провели привезли біля 40 учасників. Результатів ще поки не маємо. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. За правилами дозованого контакту, без зупинки, переможцями чемпіонату стали бійці Хмельницької школи «Самсон Право». Вони посіли перше місце і здобули 44 медалі. Друге місце і 15 медалей отримала команда Житомира. А третє місце – команда зі Старокостянтинова. У них 14 медалей. Переможцями боїв за правилами дозованого контакту із зупинкою часу також стали бійці школи «Самсон Право». Вони отримали 32 медалі. Друге місце зайняли спортсмени з Луцька, у них 16 медалей. Третє місце дісталось спортсменам Старокостянтинова. Команда виборола 14 медалей. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!